Ну що, один тур ми з вами пережили. Нервова, емоційна, парадоксальна, як завгодно можна назвати ніч підрахунку голосів після нього. Паті у хаті з танцями і розвагами в штабі Зеленського. Порожній і сумний штаб Тимошенко, де попри всі спроби заявляти, ну от дивіться, зараз прийде ранок і ми вам покажемо. Це не могло компенсувати те, що просто в повітрі висів цей провал третього походу в президенти. Штаб Порошенка, там емоції боролися позитивні і негативні. Позитив від того, що президент чинний виходить до другого туру, ну а негатив, що були розраховували, що розрив з Зеленським буде менший. А вийшло не так. Що важливо, попри всі закиди в заангажованості, соціологія національного екзитполу довела точність опитування на виході. І другий важливий момент. Цифри екзитполів, а потім і ЦВК, продемонстрували, епоха традиційних виборчих кампаній померла. Немає каменя за пазухою ніде. Прийдіть і проголосуйте. Разом переможемо. Президенту Порошенку сьогодні немає альтернативи. Я йду в президенти, щоб українців стало більше. Я йду в президенти, тому що я хочу. Їх набралося аж 39. Кількість непрогнозована, як і битва за перші місця. Фаворити були, але стабільної підтримки суспільства жоден із них не мав. Хоча ще задовго до офіційного старту виборчої кампанії в Україні вже вималювалися лідери. Тимошенко президент! Тимошенко президент! Юлія Тимошенко номер один. Вона лідирувала в усіх рейтингах. Свою виборчу кампанію почала раніше за всіх. Ще торік улітку повезла країну у свій новий курс і почала активно збирати молодий електорат. Нижче неї Анатолій Гриценко. Це було його третє балотування на посаду президента. Чинний глава держави. Десь там слідом ішов Юрій Бойко, Олег Ляшко. А ще нижче шоумен Володимир Зеленський. Але на кінець року рейтинги змінилися. Шоумен проліз угору, рейтинги решти просіли. Ніч 31 грудня 2018-го повністю змінила виборчу розстановку. У Зеленського дуже сильно змінився рейтинг після того, як він сказав, що він йде. Я йду в президенти України. Давайте зробимо це разом. З Новим роком. І ось вже Зеленський стрімко пішов угору, Тимошенко почала котитися вниз. Соціологи пояснюють це тим, що саме шоумен забрав той молодий електорат, який так хотіла бачити біля себе Тимошенко. А нове обличчя Зеленського лише набирало електоральних обертів. І від початку року він уже не сходив з першого місця, а чинний президент тим часом трохи набирав балів. Ну, за рахунок, перш за все, людей старшого віку. Його армія, мова, віра зробили свою справу. А ще січневий Томос про незалежну українську церкву додав. І глава держави почав ділити друге місце з Юлією Тимошенко. Корупційний скандал в оборонці на рейтинг Порошенка особливо не вплинув. Ми йдемо своїм шляхом. Юлія Тимошенко з новим курсом розраховувала на нових виборців, але молодь за неї не пішла. Просіла підтримка в Юрія Бойка, розкол опозиційного блоку і народження конкурента на електоральному полі Олександра Вілкула фактично позбавив його шансів потрапити до трійки лідерів. Олег Ляшко, який поділився своєю аудиторією з Зеленським, теж залишився без переможних шансів. На них розраховував Анатолій Гриценко, надто після об'єднання з львівським мером Андрієм Садовим не допомогло. Гриценко впав після того, як Смешко з'явився і почав рекламуватися. Єдине, у чому вже ніхто не сумнівався, так це те, що Зеленський попереду всіх. Він зробив ставки на молодь, і саме вона його вивела в лідери. Ну, ребята, поздравляю. За даними одного з екзитполів, молоді прийшло майже в півтори рази більше, ніж зазвичай. Лишалася одна інтрига, хто на другому місці. Ми не знали, хто буде на другому місці до останніх декількох тижнів фактично. Поїхали? Да. Дуже достойно, гідно людина. Додайте з трьох раз. Я сьогодні голосував за Україну. Я вірю, що весна переможе. Гарного всім дня. Слава Україні! Перші екзитполи і перші емоції від кандидатів. Беззаперечний лідер перегонів Володимир Зеленський. Гучніше. Всі тримають камери, тому вони не можуть. Це тільки перший крок до великої перемоги. Стриманий президент. Він другий із надією на другий тур. Приколи закінчилися.
або 21 квітня ми підтвердимо наш рух до Європейського Союзу і НАТО, або ми повернемося назад. І Тимошенко з третім місцем і втраченою надією на перемогу. Дякую дуже всім за увагу. Сам процес голосування, потім і підрахунок голосів відбувся спокійно і без особливих порушень, без провокацій, хакерських атак, заявили у ЦВК. Їхня виборча математика не змінила трійку лідерів, хіба що трохи посовала комусь соті, комусь десятки. За Зеленського віддали свої голоси майже 6 мільйонів українців, майже 3 підтримали чинного президента. І майже 2,5 – це прихильники Тимошенко. Шоумен Зеленський фактично об'єднав усю Україну. Найбільше голосів він зібрав у Дніпропетровській області, Одеській, Миколаївській, Запорізькій, Закарпатській, а також у Херсонській та Харківській областях. Загалом у 19 регіонах. Його головному супернику, чинному главі держави, вдалося здобути беззаперечну перемогу лише у 2 областях – на Тернопільщині та Львівщині. Юлія Тимошенко здобула перемогу лише в Івано-Франківській області. У штабі чинного президента потім говорили, розраховували на підтримку саме західних регіонів. Але там люди просто не прийшли голосувати. Цих людей фізично немає в Західній Україні, тому що міграція зараз дуже сильна. І просто вони виїхали, вони десь перебувають за межами. За межами якраз підтримали Петра Порошенка. На закордонному виборчому окрузі він став лідером першого туру виборів. У столиці в обох кандидатів майже однаковий результат. До 400 тисяч виборців віддали за кожного свої голоси. Армія передова переважно за Порошенка, тил надав перевагу Зеленському. Це означає, що з одного боку Порошенко в армії авторитет, з іншого, якщо порівняти підтримку Порошенка в армії з сумарною підтримкою його опозиціонерів, то результат вийде не на користь чинного лідера. Нині два переможці першого туру, врахувавши свої помилки, міскують, як схилити виборців на свій бік, грають у перетягування електорального канату. І не тільки. Все залежить від вас. І ми точно переможемо. Троянський кінь, частина друга. Анна Мірошниченко. Час підсумки.